Друзі, всім вітання. Звати мене Ігор Гаврищак. Це пряма трансляція. Сьогодні 6 січня, вівторок. З радістю вітаю політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітання. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Друзі, трансляція йде на два YouTube канали, тому підписуйтесь і на YouTube ресурс Тараса Загороднього, і на YouTube 24-го. Давайте разом збільшувати нашу спільноту. Пане Тарасе, ну що знову ж таки заяви і ще раз заяви Сполучених Штатів Америки. Піт Гексет, очільник Пентагону, міністр війни, каже, що 200 елітних наших військових залетіли в Каракас, і ДППО Росії каже, що воно спрацювало, м'яко кажучи, не дуже добре. Ну, він трохи применшує в дійсності, тому що це ж не просто 200 залетіло, тому що була комплексна робота Пентагону, яка тривала декілька місяців. Він ж не розкриває всіх деталей. Було і подавлення, були і удари, в тому числі по радарах, по основних центрах зв'язку Венесуельської армії та багато чого іншого. Американці продемонстрували, що вони спроможні робити блискавичні операції. Вони надихнули свою армію, що є перемоги. Так вони показали всім, що хто в домі господар. В першу чергу це стосується Росії та Китаю. Тому що чому він говорить про Росію? Тому що ж Росія інвестувала купу грошей в дійсності в Венесуелу. Там в дійсності була досить непогана система протиповітряної оборони. Вона була достатньо гарно побудована, але виявилось, що проти комплексного впливу, який можуть здійснити Сполучені Штати Америки, ну це нічого. Це нічого, і вони показово показали, що вони не збираються. Ну як вам так, росіяни сподівалися, що американці підуть в лоб. Що буде контингент, що буде другий В'єтнам, там буде стріляти, вони потім будуть знущатися над американцями. І китайці на це сподівалися. Американці не полізли так. Вони, ну знаєте, це як для того, щоб показати багатство, наприклад, колекціонеру, ну припустимо, там картин. Йому ж не потрібно всю галерею показувати. Тому достатньо показати, повісити у себе в кабінеті, наприклад, картину Пікассо. І всі розуміють, що у цієї людини щось є, що у нього там ще в загашнику є. Так і тут вони показали такою от акцією, що вони просто можуть зробити і забрати у вас президента. І ви нічого з цим не можете робити. І не треба входити наприклад, в країну. А це знак багатьом елітам, що, шановні, ви там можете робити все, що завгодно, але у нас є така опція, що ви можете опинитися де? В американській тюрмі. Більш того, не тільки в американській тюрмі, там що в залежності від штату, що можна отримати ще смертельний вирок. І це знак і в першу чергу елітам, і китайським, і російським, і всім іншим, що, шановні, шериф повернувся, шериф зараз демонструє авторитет, так? А далі всі будуть згадувати оці сцени, де Мадуро там в костюмчику тому Nike, там їздить по Нью-Йорку, там думаючи, з ким він в камери опиниться разом там, і багато чого іншого. Тому це така, знаєте, демонстрація авторитету, для того, щоб потім ні у кого не було питань, а хто в дійсності в домі господар. Так що вони це блискавично зробили, блискавично. Це і з військової точки зору, я так цікавився цим питанням, і з точки зору авторитету США у світі. І в тому числі продемонстрували, що переваги західного озброєння над всіми російськими, китайськими і багато чого іншого. Пане Тарасе, зворотній бік медалі. Багато експертів в світі кажуть, що політики різних країн, президенти, прем'єри, влади будуть, до прикладу, тепер боятися банально летіти на Генасамблею ООН, тому що поняття принципу імунітету як такого вже немає. І, умовно кажучи, якщо раніше будь-які представники навіть якихось терористичних угрупувань або країн літали, тепер вони можуть двічі подумати, ніж летіти до США. Офігеть. Тобто терористи тепер не будуть летіти в США? Ні, я тільки за, але я кажу, що йде грубе переформатування. Давайте дивитися в конкретику. Ви знаєте, хто зараз очолює генеральну цю Радбез ООН?
ну там по ротації відбувається. Не постійні члени. Знаєте, хто очолює зараз в ООН? Ні. Сомалі. Ну от тепер будуть дистанційно очолювати. Країни, якої не існує фактично. Та от нещодавно визнав частину Сомаліленду як окрему країну. Та ну для того, щоб мати тиснути на цих хусітів, які знаходяться в Ємені. Та тому, щоби що не приїхали. Ну дивіться, давайте так: чи няшка, чи демократичний такий вилізаний цей лідер був Мадуро? Ні, це диктатура, це підтримувала стосунки з США з Росією. База Хезболи навіть там була, Ірана, підтримувала Кубу, Китаєм було підтримували. Тобто, ні, от чим відрізняються американці, от чого я підтримую таку політику. Американці відрізняються в тим, що вони все ж таки, якщо роблять щось, вони роблять це, не через любов до справи, а через необхідність. Ну, ця людина явно була не такою гарною, як хочуть показати. Якщо навпаки тут кожний терорист чи автократичний лідер тепер розуміє, що за ним може прилетіти 200 хлопців, які просто тебе заберуть, і ти опинишся в американській тюрмі. А кого, що вони, прем'єра Данії, вибачте, викрали там, Швеції чи Франції? Ні. Тому що американців, чого не повинні розуміти, американці все ж таки, якщо вони роблять, це роблять з грубою необхідністю. Американці ніколи не воюють просто так. От росіяни воюють просто так, тому що їм просто не подобається Україна, і вони хочуть знищити Україну та українців. Так? У американців ніколи такого не було. Якщо вони щось робили, вони робили це в таких гомеопатичних дозах для того, щоб реалізовувати свою політику. Ну, дивіться, а в 89-й рік, коли вони Нор'єгу в Панамі притиснули, що всі припинили їздити в Нью-Йорк? Ні, ніхто не всі розуміли, що США мають моральне право застосовувати силу, тому що вони погано себе поводять. Да? Ці люди. І тому говорити, що хтось не приїде, ну приїде, прийшли там прем'єр-міністра свого, якщо там голова там уряду, наприклад, президент, який погано себе поводить. Ну тому це то такі, знаєте, це починається таке буркотіння. Ну і що вони не можуть приїхати? Слухайте, Росія, до речі, про ООН. Це ви маєте на увазі ООН, постійний член Радбезу, якого розв'язав війну в Україні, так? І ніхто її не може зупинити. Ну, тобто, тут, знаєте, щось на складушки тут виходять скрізь. Пане Тарас, ви зрозуміли, я не відстою цю, я просто озвучив, що переживають і розповідають. Я розповідаю, що це знаєте, таке... те, що я назвав, яке починає розповідати про якусь незрозумілу річ. Ви про що говорите? Давайте про конкретику говорити. Весь цей світ тримався після 45-го року. Комуністи не захопили увесь світ виключно через те, що Сполучені Штати Америки застосовували силу. Воювали в Південній Кореї, так? Воювали у В'єтнамі. Якщо потрібно, зносили, наприклад, наприклад, режим Альєнде в Чилі, підтримували Піночета. І багато чого іншого. В Нікарагуа вони так робили. Тому що була сила, яка все ж таки підтримувала більш-менш зрозумілий світовий порядок. Тому що будь-які, у нас часто теж жаліються, міжнародне право померло і все інше. Нічого, що Росія топче міжнародне право, скільки вже? З 2008 року, так воно тоді ще померло, коли не було ніякого покарання. Тому що міжнародне право, як і будь-який правовий документ, якщо немає за собою механізму примусового виконання цього права і покарання за недотримання права, це просто набір папірців, які спокійно всі підтираються. То про що ми тут говоримо? І навпаки, тут американці демонструють, що все, ця казка закінчилася. Спочатку ми наводимо лад в західній півкулі, так, це буде наша зона виключних інтересів.
Далі ми показуємо, що ті, хто з нами жартують, вони погано закінчать. Вони, до речі, попереджають вже там Хаміні. Я думаю, що там вже теж вже От. збираються. Да. От в мене питання: ви кого захищаєте? Якщо американці зараз там заберуть там Хаміні і обрушать цей режим терористичний, це порушення це порушення міжнародного права буде, чи не порушення міжнародного права? Ні, це не порушення міжнародного права, це доведення до нормальності. Тому що такі країни, там як Іран, Китай, Росія, прикриваючись нормами міжнародного права, маніпулюють їм і зловживають їм, самі його не збираючись, і вони не збираються взагалі його дотримуватись. То про яке міжнародне право ви тут говорите? Ну, приїжджає цей голова Ірану, не знаю, там, я не знаю, там, приїжджав в ООН. Так це що, міжнародне право? Це ж просто оболонка, де про щось проговорити. А якщо 79-го року існує, наприклад, в Ірані, які підтримують Хезболлу, які підтримують Газу, ну ці Хамас та інші режими. Це хто такі? Це що, гарні хлопці чи погані хлопці? Ні, американці говорять, ми самі будемо визначати, хто гарний, то поганий, відповідно до нашого морального комплексу. Вибачте, але моральний компас США, ну, значно краще налаштований, ніж, наприклад, Китаю, Росію та інших країн, які хочуть, як вони говорять, і багатополярного світу. Ви про кого? Про Китай говорите? Там виборів немає, у них концтабори є в цьому, уйгурів там тримає 120 мільйонів. Так про що ми тут говоримо? Що такого порушили американці? Абсолютно все правильно зробили, і вони вже стібуться, дивіться, вони вже стібуться з росіян. Рубіо теж стібався з росіян. Фірично виступ, як він просто не приховував, говорив. А що там росіяни будуть підтримувати Венесуелу? Ну, ми очікували риторичну підтримку від росіян. Ми таку підтримку вже бачили, да? В Ірані, в Вірменії. Да, і вони демонструють сили. Якщо американці ще приб'ють зараз ще Іран, ну давайте знову таки дивитися. Це руйнування вісі зла, фактично, яке спокійно себе почувало. БРІКС і все інше. БРІКС, до речі, кудись зник. Ви помітили? Щось тиша в цьому напрямку. Тому що прийшов Трамп, сказав, хто тут вякне, так, буде будувати окрему позицію, тому дамо по голові. Різко всі, знаєте, почали якось спокійно себе поводити. Руйнується Китай, вплив Китаю в Південній Америці. Так, Іран, якщо зараз вишибуть вісь зла, фактично, яка експортує нафту, до речі, до Китаю. Кубу зараз знесуть. Куба – це що за режим? Комуністичний режим, який 80 років тримає людей і мучає людей на острові тому. Так про що ми тут говоримо? Хто тут що тут порушує? Скажіть мені, будь ласка. Я прихильник того, що американці повертаються. Тому що так воно і повинно бути. Ну, принаймні, американці, вибачте, в голові інші установки. Якщо вони так роблять, вони роблять для бізнесу, щоб гарно всім торгувалося. А не те, що їм просто подобається когось бомбардувати. Ні, американці ніколи особливо не хочуть воювати. Це завжди було в їхній історії. Якщо воювали, ну так потрібно. От Гренландію, я вважаю, що вони можуть якось забрати. Ну, але це через необхідність. Скажуть, вибачте, це питання нашої національної безпеки, і нічого ми тут не можемо зробити з собою. До речі, про Гренландію. Там же ж є заяви, нібито в Білому домі, Держдеп готують різні варіанти документів, аби збільшити свій контингент тієї бази, яка вже є в Гренландії. А от Фрідріксен, прем'єр-міністерка Данії, каже, що це може бути початком розвалу НАТО. Але з іншого боку, пане Тарас, хотів вас запитатися, а НАТО таке от існує в своїй основі і грізності? У мене питання, а хто контролює НАТО, контрольний пакет НАТО? Сполучені Штати Америки. Так про що тут говорить Данія? Ні, ну при повазі до Данії, звичайно, дуже допомагає країні. Так хто оплачує рахунки, хто і контролює процеси? Вибачте, будь ласка. А що ви скажете проти? Нічого ви не скажете проти. Тому що американці скажуть, ну, давайте так, значить, НАТО створено було в 48-му році, був зовсім інший контекст, так, на той час. Тепер, вибачте, правила помінялися, і ми говоримо, що тепер правила інші. Гренландія
Ну, воно якось все рівно буде оформлено, вони зовсім нахабно це не будуть робити. Я не вірю, що, знаєте, там захоплення, десанти, там цих там аліутів, чи там будуть заганяти в концтабори. От це вони точно робити не будуть. От росіяни би так зробили, і китайці б так зробили, без заперечення. Ну, американці там, ну, підуть, там, ну, куплять там 15 тисяч людей за гроші, щось пообіцяють, облаштують. Ну, може бути інкорпорована територія, як Пуерто-Ріко, наприклад, там, в якомусь форматі. Але вони дотиснуть це питання. Тому що НАТО існує виключно за рахунок американців. Давайте будемо відверті. І тому, чи є загрози НАТО? Ну, переформатування НАТО. Ну, не буде існувати НАТО. Ну що, американці плакати будуть з цього приводу. Ну, побудують інші, наприклад, союзи військові. Ну, наприклад, американцям для того, щоб реалізовувати свою політику безпеки, щоб не було цього континентального союзу Європи та, наприклад, Росії та Китаю, достатньо підтримувати військовий союз Польщі, України, країн Балтії і Північної Європи. Цього з головою їм вистачає, щоб їм там ніхто не компостував мозок, що вони роблять в Арктиці. Ну, скажуть, ну, немає НАТО. Ну, добре, немає. І що? Ми що, то плакати будемо з цього приводу? Ні, не будемо. Тому що, вибачте, ми не витримуємо. Американці завжди захищають свої інтереси. Тому говорити про якесь НАТО, в якому сумніваються, в існуванні якого сумніваються якраз країни, які межують з НАТО, ну це така, знаєте, слабка перемовна позиція. Я вважаю, що знову таки якийсь формат вони знайдуть, і буде і збільшення військове, може якийсь контроль політичний, я цього не виключаю. Може навіть бути оформлений як референдум. Я цього теж не виключаю. Ну, Фрідеріксон сказала, що треба, щоб був референдум якийсь. Ну, вони проведуть референдум. Скільки там, 30 тисяч людей? Ну, далі, дивіться, щоб провести референдум, це, ну, явка повинна, там, припустимо, там, 50%, да, 15 тисяч. Дадуть кожному по $1 мільйону, там, да, До речі, і буде вам референдум, там, пане і всі Тарасе, будуть щасливі. а як ви ставитесь до того, що дуже часто, мені здається, трошки небезпечно використовують поняття референдуму, бо там же ж різні чинники впливи можуть бути. Я кажу не там зараз про Данію чи Україну, а загалом, в принципі, брати в озброєння поняття референдуму. Ой, я вас благаю. Це завжди був такий волевиявлення, це завжди користувалося. Це такий був Так, інструментом, що знаєте, ще з давніх часів і все інше. Вибачте, а як американці приєднали Техас? Ви знаєте цю історію? так. Це ж Мексика була. Я й до чого веду, що коли Ну, Фідріксон каже проведемо ну, референдум, вона бавиться з вогнем. Ну да, ну проведуть референдум. Що вони на 15 тисяч людей не знайдуть ресурсу, або інший формат, не знайдуть політиків, які там будуть задоволені в це грати. Пообіцяють їм там, не знаю, що там міста там побудувати. Що для американців це взагалі, ну, 3 копійки взагалі для того, щоб там інфраструктуру побудувати, щоб всі були задоволені, і там рахунки відкрити там кожному. Якщо там ще нафту знайдуть, вони ще там дадуть їм частку від нафти, всі там будуть задоволені. Ні, ну це політика, тому що це питання принципове для них. А там же питання не тільки Арктики, яку контролюють китайці, фактично, і росіяни. Там же ж питання, що польоту гіперзвукових ракет через Північний полюс. І ж дуже велика історія пов'язана з новітніми озброєннями і питання безпеки. От, наприклад, оцей буревісник, над якому часто сміються, да? От ракета, яка може летіти достатньо довго. Це в дійсності, якщо так подивитися уважно, це може бути не така дурна ідея. Чому? Ну, тому що якщо, наприклад, злітає міжконтинентальна ракета... Чути мене, так? Звичайно. Да. Якщо, наприклад, злітає міжконтинентальна ракета, то ти бачиш супутника, що відбувся якийсь тепловий вибух. Так, ну тому що ви бачили, як злітає ракета, ви ж бачите, скільки там палива просто дається. А якщо буде летіти така ракета, як продемонстрували росіяни, де оцей, припустимо, цей двигун, який не залишає фактично, на початку старту не залишає слідів. І вона летить через Північний полюс. Просто летить якась ракета, і ти не факт, що ти її помітиш в даному випадку. Тому це принципове питання для американців, я думаю, що вони дотиснуть. І плювати їм будуть, хто там що думає, НАТО існує, не існує. Говорять, скажуть, добре, не існує, а що ви нам за це зробите? А нічого, ви можете тільки підлаштуватися і напружувати свої ресурси. Це перше,
чергу є для європейців проблема. Скажуть, якщо якісь проблеми, ми будемо вкладати ресурс в таких серйозних пацанів, які показали результати, це українці. А після того, як Путін нажалівся Трампу на те, що українці хотіли його вбити, я думаю, ржав, мабуть, увесь Пентагон разом з Трампом, да, над цим там, да. Тому що, слухайте, які серйозні пацани. Він, до речі, стібався з цього. Ви бачили, як Трамп сказав? Ну, я, знаєте, не вірю, що вони там стріляли по ньому. Вони стріляли в інший бік. Десь летіло, але не тут. Це ж Стьоп був з росіян, що вони не можуть спіймати нічого. Вони не можуть нічого спіймати. Тому для американців що? Вони скажуть, ну добре, Україна, Польща, там країни Балтії і, наприклад, Північна Європа. Тому що тут два в одному. Що таке Північна Європа? Це та ж сама Арктика, не будемо забувати. Тому що Швеція, Фінляндія – це що? Це ж вихід в Арктику. Ну, я думаю, з Данією якось там поміряться і все іншими. Ну і Британія, скажете, все інше НАТО. Ну так розбирайтеся самі, чого ми вас повинні взагалі утримувати. Ні, зброю купуйте, звичайно, без заперечень. А все інше, ну самі викручуйтесь. Чого ми повинні... Ви є пасивом, а не активом. От Україна є актив, так, який варто вкладатися, тому що Україна може бути точкою опори взагалі в Євразії для Сполучених Штатів Америки. Ну яка ще країна може вести військові операції зараз в Євразії в 3-4 морях і континентальні операції робити? Ну, з ними будемо співпрацювати. А ви, далі можете там вивіску у себе залишити в Брюсселі, що НАТО існує. Ми створимо інший союз, от і все. Пане Тарас, сьогодні, 6 січня, в Парижі зустрічається коаліція охочих, рішучих, спроможних, і туди долучається також делегація США, вже звично Стів Вітко, спецпредставник, і зять Трампа Джаред Кушнер. Блумберг каже, що будуть проговорювати питання дислокації сил США в Україні. Вчора ми з вами про європейців дуже гарно ви все описали. І також кажуть, що будуть говорити щось навколо гарантій безпеки 5 статті НАТО. Відверто кажучи, я вже стомився говорити про 5 статтю, яка нічого насправді не гарантує, а за неї чіпляється, ніби це просто рятівне таке коло. І ми щойно обговорювали, що Данія взагалі сумнівається в існуванні НАТО. Ну, дивіться, чого це 5 стаття? Ні, мені смішно про 5 статтю теж слухати. Слухайте, коли залітали дрони, вони навіть до 5-ї не дійшли. Вони тільки до 4-ї дійшли. Чого вони так хапаються? Ну, дивіться. Ну, це частина магічного мислення. Да? Частина магічного мислення, тому що європейські політики ніяк не можуть з їхніми стандартами, як вони нам розповідали, це інше, дивитися в очі реальності, що світ помінявся, що того жирного життя вже не буде. І вони, як маленькі діти, знаєте, от часто чіпляються за якусь, знаєте, цього, не хочуть іти в дорослий світ, і тому вони чіпляються за якусь іграшку, якийсь фетиш, який начебто існує. А його не існує вже. І тому це танці з бубнами навколо 5 статті, слухайте, яка 5 стаття? Тут, от мені Сікорський сподобався, який конкретно запитав. Тут же ж питання не в ваших там миротворчих силах і все інше, а в конкретному питанні. Вони вже напали. Все інше там, якісь миротворці, десь 3 штуки буде сидіти в Ужгороді і все інше. Нафіг воно взагалі нам потрібно? Нам потрібно гроші на українську армію, на українське ВПК і можливість превентивного удару по території Росії, ядерних гарантій від Франції та Британії. За великим рахунком все. А то, знаєте, зараз приведуть там цих 300 людей, які в Ужгороді будуть сидіти і будуть розповідати, як вони важко працюють над нашою безпекою. Там, да? Чи в Волинь, добре, точніше, будуть пересуватися по маршруту Ужгород-Львів, да? І будуть розповідати, як вони займаються нашою безпекою. Але що мене розсмішило нещодавно? Франція і Британія готові забезпечувати безпеку Чорного моря. Нафіг ви тут потрібні? Якось без вас порались, да?
Тобто СБУшники чогось прибили цей підводний човен в порту Новоросійська, да? Якось без ваших там допомог і те, що ви там збираєтесь якусь безпеку забезпечити. Ви хто такі? Ви так ви покажіть, як ви стріляєте. А то знаєте, ти ж знаєте, як буде схоже. Вони тут будуть розповідати, ми тут літаємо, ми тут робимо, а при першому ж шухері їх же тут не буде. А потім вони будуть говорити, що ви повинні робити так, не так, а тому підемо. Ну так валіть нафіг ви тут взагалі потрібні в даному випадку. Тобто ми повинні розуміти свій інтерес. Нам гроші потрібні в першу чергу, а самим виробляти більше ракет, далекобійної зброї. Для цього експорт треба відкривати. Запрацював Defense City, дуже гарний проект, але там зброярі все ж таки вимагають розширені критерії включення в цей список, бо не всі туди можуть потрапити. Да? Експорт треба відкривати терміново, щоб залучати ресурс нашого оборонку. Якщо європейці не хочуть давати гроші, ну так брати на Близькому Сході. Ну там я хочу Firepoint купувати $1 мільярд. Ну чудова речі. Саудівська Аравія, треба звідти брати гроші. Та потім ще європейці нехай бігають до нашого магазинчика, що просяться куди. Пускати туди їх не пускати. Це Україна повинна вирішити. От ми абсолютно повинні мислити практичними речами. Конкретними речами, не цими розмовами і цією балаканиною, як цей Рубіо сказав щодо росіян, риторична підтримка, а я називаю це оральні вправи. От те, що роблять європейці. Пане Тарас, і про внутрішню політику ви згадали частково про інвестиції, ВПК і не лише. Вчорашнє призначення президента України, він зустрівся Христя Нуланд. Мені здається, це топовий взагалі підхід, яка, кажуть, знає дуже багато інвесторів, має авторитет серед інвесторів світу. Ой. Я лише цитую те, що кажуть. І ще хотів вас запитатися, також, звичайно, Євген Хмара замість Малюка буде СБУ очолювати, колишній керівник центру Альфа. Це, до речі, Альфа і Биласі, Сапсі Бейбі, теж вони все били, це підводні човни. І от Дмитро Кулеба, я чомусь думав, що в нашій політиці, коли тебе йдуть, то ти вже не вертаєшся. А тут Кулеба, якого звільнили з міністра закордонних справ, знову повертається, з ним проводять розмови і буде активна співпраця. Ну, Зеленський показує, що він готовий повернути. Ну, подивимось. Ну, я думаю, що щось там відбувається. Ну, по Малюку він, як сказали, нікуди не йде. Ну, там поки що не зрозуміло статус. Я думаю, що теж Зеленському було зрозуміло, що є підтримка у Малюка, як у військових, як у різних людей, тому що ви там говорите, там центри, все інше. Ну, все рівно, дивіться, чи існував там цей центр, наприклад, до цього? Існував, але прийшов Малюк і все ж помінялося. Так, все ж таки керівник, це, в даному випадку визначає багато чого. Він поки що подивимося, в якому статусі він залишається. Так, там, він сказав, буде керувати операціями і так далі. Принаймні, по ньому питань немає. СБУ – це сила, якою бояться як зовнішні вороги, так і внутрішні вороги. Не будемо забувати, так, тому що у них вже і контррозвідка, і операції, які вони здійснюють. Далі ротації. Подивимось, що далі буде. Федоров, скоріше за все, Міністерство оборони. Хоча я прихильний все ж таки, що в Міністерство оборони сиділи все ж таки люди, які мають військовий досвід або принаймні в армії служили. Тому що з останніх міністрів оборони у нас з цих 4 тільки Резніков служив в радянській армії ще. Ні Умєров, ні Шмигаль, ніхто, і Федоров теж не мав стосунку до армії. Я все ж таки прихильник того, щоб або колишні військові були, або ветерани, тому що ви повинні розуміти специфіку. То знаєте, всі ці танці з бубнами красивими, що тут повинно літати, не літати. Все ж таки знання повинно бути, технічне знання, що потрібно, як воно працює в справжній армії. А не те, що ти думаєш, як воно у тебе намальовано в презентації. Шмигаль, скоріше за все, піде на міністра енергетики, вакансія залишається міністра юстиції. Подивимось. Слухайте, Фрілі, все інше. Я абсолютно цинічно ставлюся конкретно до конкретних людей. От коли принесе 10 мільярдів, те, що тоді будемо розмовляти. Те, що вона там міністр фінансів, в Канаді, так це ж в Канаді. Знаєте, як така приказка в Одесі. В Києві ти можеш бути ким хто завгодно, а в Одесі ти можеш бути лед-лед поц. Так і тут, в даному випадку. Добре, і що ти знаєш? Гроші де? Як Мерц там виступає, говорить, що там енергетика, все інше, піддається ударам з боку Росії. Мерц, де Тауруси?
конкретика. Коли українці почали конкретика мислити, от американці, чим велика перевага американців, вони мислять конкретними речами, практичними конкретними речами, і тому вони стали великою нацією. Так? Ну, їм оці танці з бубнами, особливо ми бачимо від республіканців, а це ядро цього протестантського електорату, ну взагалі не цікаво. Вони мислять конкретними речами. Чим більше ми будемо мислити конкретними речами, тим буде краще для нас. Наприклад, стимулювати наш бізнес всередині країни, там, а не чекати, хто там прийде. Ну, як ця історія з ФОПами, наприклад, ідіотизм, який вигадало Міністерство фінансів. Да? Давайте будемо обкладати податками ФОПів. Там, да? Ну, вони ж тягнуть дуже багато. Це не тільки гроші, це і працевлаштовують людей. Вони ж не приходять тобі, не просять допомогу по безробітті. Вони працюють і купу людей працевлаштовують в дійсності. Та? А ви починаєте ці танці з бубнами робити. Звичайно, що, а потім ви дивуєтеся, чого опозиція вас постійно буде за це шпиняти. Звичайно, що даєте привід, щоб прийшов Петро Олексійович, вам сказав, що ви ідіотизмом займаєтесь. Так прийде Тимошенко, яка скаже, що це давайте мораторій взагалі на підвищення податків запроваджувати, а не цією маячнею займатися. А взагалі, а що у нас з митницею відбувається, коли Міністерство фінансів, хто не знає, митниця у нас підпорядковується Міністерству фінансів, да? І податково підпорядковується Міністерство фінансів. І коли Міністерство фінансів оцю картинку показало, я бачив в інтернеті, що зайшов товар через митницю, а винуватий ФОП в кінці, я, знаєте, дивився на цю картинку, думаєте, головне під час слідства не вийти на самих себе. Да? Тобто ви на митниці пропустили, а винуватий той ФОП, який там заробляє гроші і крутиться як може. Там, да? Тому ми повинні мислити абсолютно конкретними практичними речами, і тоді у нас все буде гаразд. Ми тоді політиків інших будемо обирати. Так? От як ви сказали, Зеленський повертає людей. Це злам системи. Ну так, це злам системи. У нас ніколи такого ще не було, щоб ти повернувся. І, до речі, судячи по дуже задоволеному обличчю Кулеби на зустрічі, він, в принципі, і не проти. Так, і це справді таке як щось новаторство, тому що в нас не Ну, повертається. це дуже добре, це дуже добре, це великий крок. Тому що, от знаєте, в чому проблема українців? Взагалі така ментальна. У нас або зрада, або перемога. Да? От це при тому, що якщо ти посварився, ну немає, по-перше, вибачення чогось, да, і повернення. От, наприклад, якщо ви подивитесь на ізраїльську політику, наприклад, ви багато чого там знайомого побачите. Там рівень срачу, ну, значно переважає, наприклад, український. От, і порівнянні з тим, що відбувається, ми часто говоримо, що у нас срач, ви не знаєте, що таке срач в ізраїльській політиці. Але у них є точка зборки, да? Вони десь повертаються або через релігію, або у них є організації, вони все ж таки збираються. Як, наприклад, у американців. У американців теж сильна там громадами. Ну, наприклад, вони можуть сперечатися один з одними, наприклад, там по політиці багато чого іншого, але у них є точки збору, якісь там організації, наприклад, релігійні, наприклад, молитовний сніданок. Да? Всі збираються, всі релігії і спілкуються. Да? От нам не вистачає цього повернення, якщо це в дійсності Зеленський зробить, це дуже добре буде для нас. Пане Тарасе, дуже дякую вам. Нагадаю глядачам, це була пряма трансляція, 6 січня, вівторок на календарі. Підписуйтесь на YouTube канал Тараса Загороднього, підписуйтесь на YouTube 24-го. Коментуйте, діліться, запитуйте, все читаємо, беремо до уваги, розвиваємось разом з вами. Мене звати Юр Гаврищак, побачимось в наступних ефірах.